Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні вівторок, 18 жовтня 2022 року, а український народ уже 237-й день стоїть у нерівній, але незламній борні, відстоюючи свою свободу, незалежність у кривавій війні, яку розпочав російський агресор проти нашої батьківщини. Вчорашній день і ця ніч в Україні знову були добою російського тероризму. Ворог завдав 10 ракетних ударів по території нашої батьківщини, 58 авіаударів, 60 обстрілів з реактивних систем різного типу. Було вражено 35 населених пунктів України, наших міст і сіл. Але найбільше вчора в день і цієї ночі Україна потерпала від цих так званих дронів-камікадзе. Вчора тяжко постраждав наш Київ. В центрі міста, в Шевченківському районі, було завдано удару з цих дронів і було щонайменше вбито 4 людини. І серед них одна вагітна жінка, яка загинула в обіймах разом зі своїм чоловіком. Теж нанесені були удари по Одесі, по Дніпрі. Цієї ночі двічі був обстріляний наш багатостраждальний Миколаїв. На цю хвилину є підтверджена загибель щонайменше однієї людини. Але Україна стоїть. Україна бореться, Україна молиться. В цих днях ми з вами скеровуємо нашу увагу і нашу молитву до української родини, до цього нерозривного, плідного, вірного союзу любові між чоловіком і жінкою. Господь Бог так задумав, щоб саме українська сім'я, сім'я будь-якого народу чи нації, була оазисом любові. Тому що любов дає життя. І любов є необхідна для зростання і розвитку людської особистості. Але в умовах війни ми бачимо, що сім'я, як оазис любові, опиняється в морі насилля. В морі злоби, яка руйнує людину. Те насилля, ті масові вбивства, які ми бачимо сьогодні в Україні, вони просто вражають. Але однією із рис цієї війни, яка, мабуть, війде в історію, як війна, де особливо насилля проти інтимної сфери людини буде характеризувати як певну зброю, яку Росія уживає проти України. Статевість використовують як зброю, як інструмент для зневаги і приниження людської особи. Ми маємо велику кількість жахливих випадків привселюдного зґвалтування. Ми маємо випадки, коли дівчата, жінки завагітніли від своїх гвалтівників. Це можна тільки собі уявити, наскільки це насилля щодо інтимної сфери людини ранить українську родину, ранить гідність чоловіка і жінки, нищить те, що Господь Бог сотворив для любові. Сьогодні ми зобов'язані все зробити для того, щоб сім'я була вільна від насильства. Якщо сім'я як оазис життя і любові не буде захищена від усякого виду насильства, тоді, мабуть, вона не встоїться. Давайте зробимо все разом для того, щоб наші
чоловіки і жінки любили один одного. А російський окупант ніколи не вдирався в українську родину з жахливою гримасою насилля. Вчора ми отримали одну гарну, добру вістку. 108 українських жінок було звільнено з російського полону. Ми дякуємо Господу Богу за цих врятованих матерів, жінок, за те, що вони можуть повернутися до рідних домівок, до рідної сім'ї. Але сьогодні всі разом огорнімо тих жінок нашою увагою, любов'ю і молитвою, нашим всенародним теплом, відігрімо їх. Бо ті факти насилля над жінкою в російському полоні, які вони розповідають, ну просто розбивають серце, заставляють кров стигнути в наших жилах. Боже, Ти є Богом любові, Ти є Богом милосердя. Силою Твоєї любові поможе нам перемогти зло насилля серед цієї війни. Боже, особливим оком зглянься над українською родиною. Захисти Ти цей оазис життя і любові, який Ти сотворив для людського щастя. Боже, благослови українську сім'ю. Боже, благослови українських воїнів, дівчат і хлопців, які сьогодні все роблять для того, щоб вигнати війну і її носіїв з нашої батьківщини. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!